Сповіщення про мінування дошкільних навчальних закладів тривають у Миколаєві. Акція «Візьми собаку на роботу» відбулась в місті. Доброго дня, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Починаємо. Сьогодні на електронну пошту Державної служби надзвичайних ситуацій знов надійшло анонімне повідомлення про повторне мінування всіх дитячих садочків Миколаєва. Про мінування дошкільного навчального закладу номер 115, що на вулиці Нікольській, 19, повідомили о 8:30. З приміщення евакуйовано 74 дитини. У гімназію номер 1, говорить виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садка Ірина Сопільняк. Приїжджали МЧС, приїжджали кінологи з собакою, обійшли територію, нічого не знайшли, дітей розібрали батьки. «21 червня в Миколаєві відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучилася до неї власниця хаски Анастасія Кускова. 15-річна Анастасія Кускова працює операторкою рік. Сьогодні взяла з собою на роботу собаку. Молі 7 місяців. Власниця розповідає про її характер та вподобання. Вона дуже дружелюбна, вона любить спілкування з людьми та тваринами. Буває, іноді виридує, проте їй всього 7 місяців, тому я вважаю, що це ще для її віку нормально. Поки Анастасія збирається на зйомку, Молі відпочиває на дивані в операторській. На знімальний майданчик дівчина собаку не бере. Молі залишається в компанії колег-власниці. Поїхати з нами на таксі. Поїдеш? Поїдеш? Да? Вперед! Режисер Юрій Руденко у дитинстві мріяв стати прикордонником та працювати з собакою. Говорить, акція «Візьми собаку на роботу» – гарна ініціатива. Якщо є де її з ким залишити в процесі роботи, то можна брати, думаю, хомячків, собак, чому ні, рибок, що завгодно, аби створювати позитивну атмосферу в колективі. Тому, думаю, добре. Моллі грається та вивчає незнайому територію. Про акцію Анастасія Кускова дізналася соцмереж. Розповіла, чому вирішила долучитися. Сьогодні на роботу я взяла з собою Молі, так як зазвичай вона сумує, коли ми уходимо всі працювати. Та я вирішила виправити цю ситуацію, познайомити її зі своєю роботою, так би мовити. Їй подобається, як ви бачите. Спочатку їй було тут незвично, вона роздивлялась, усюди бігала, проте тут дуже дружні люди, тварини, та вона залюбки з ними поспілкувалась, знайшла спільну мову. Також я взяла смаколики з собою, щоб вона не нервувала. Ну, тому добре. Світлана Кльосова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Традиція брати собак з собою на роботу зародилася у США в 1999 році. Її учасники пропагують позитивне ставлення до домашніх улюбленців. Ансамбль народного танцю «Сувенір» сьогодні з першим місцем повернувся до Миколаєва з фестивалю «Веніс Фест», який відбувся в Італії. На залізничному вокзалі 30 дітей зустрічали батьки та друзі. Чекає на приїзд сина Андрій Образов. Батько не бачив сина 11 днів. Дуже скучили за сином. Його чекає вдома дуже смачний обід. Так як вони постійно жили в спартанських умовах, по потягах, по автобусах, нормальної їжі не було. Перебувалося в сухом'ятку. А вдома зараз буде шикарний, як то кажуть, обід. Тринадцятирічна Софія Герасимець танцює у сувенірі 5 років. Розповіла, чому обрала саме народні танці. Українські народні танці мені подобаються, тому що це динаміка, це дух народу, тому ми живемо в Україні, та це дуже круто. Зустрічають Софію батьки. Я можу сказати, що я пишаю своєю донькою. Вона завжди приймає активну участь в танцювальних зборах. Ну, нарешті дочекались. Участь у фестивалі «Веніс Фест» взяли 10 країн. Український сувенір став найкращим. З
це міжнародний фестиваль тільки з народного фольклорного танцю. Кожна країна повинна була представити свої національні костюми, свої національні танці, свої традиції. Прошлого року ми разом з Мексикою поділили звання кращих груп, а цього року тільки нашу групу. Організатори фестивалю та по глядацьким симпатіям наша група стала єдиною. Учаснику сувеніру Даніїлу Григор'євському сьогодні 13. Танцювальний колектив привітав його з днем народження. Ми зараз стоїмо тут, не просто так, в колективі є. Крутой чувак Даніїл Шебе. Наша перемога в Італії – це мій найкращий подарунок на день народження. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Вчора у Миколаєві розпочалася 20-та спартакіада працівників засобів масової інформації. Першими були змагання з бадмінтону. Андрій Брашко – директор Миколаївського кабельного телебачення, багаторазовий учасник спартакіади. Розповідає, його команда – 17-разовий чемпіон цих змагань. Просто ми любимо спорт. Спорт – це невід'ємна частина нашого життя. У нас колектив зібраний з однодумців, колишніх та нинішніх спортсменів, і ми намагаємось вести активний спосіб життя. І спорт нам допомагає, як у житті, так і в роботі. На спартакіаді представлені як командні, так і особисті змагання. Андрій Брашко говорить, свої шанси оцінює скептично. Я особисто для себе особливо не бачу особистих шансів. Взагалі-то я зараз на даний момент життя більше налаштований на більярд. На спартакіаді представлено 14 видів спорту, переважно олімпійські – футбол, баскетбол, великий та настільний теніс, кульова стрільба, бадмінтон, пляжний волейбол. Організатор змагань Анатолій Білоножко. Каже, ювілейну спартакіаду присвячують українським спортсменам. Цей такий рік у нас буде передолімпійський для завоювання ліцензій на ігри Олімпіади в Токіо. І ми, як традиційно, присвячуємо наші журналістські змагання змаганням найвищого рівня. Тим паче приємно, що зараз стартують європейські ігри, в яких беруть участь теж група миколаївських спортсменів. А ми своїми масовими змаганнями підтримуємо спортсменів високого рівня. На спартакіаді представлені не тільки ігрові види спорту. У нас такі є цікаві види спорту, от ми вже започаткували протягом 2 років, ми проводимо змагання зі стрибків у воду, наприклад. Це дуже цікавий вид, ми стрибаємо там з платформи завдяки заслуженому тренеру України Сергію Гоменюку, він так довучив миколаївських журналістів до цих видів. У перший ігровий день відбувалося змагання з бадмінтону у залі. Було представлено 5 команд. Виступатимуть за круговою системою. Кожен грає з кожним. Регламент спартакіади передбачає участь не тільки представників засобів масової інформації, а й членів їх родин. Катерину Мосензову, яка представляє команду Миколаївського кабельного телебачення, запросив на змагання чоловік. Виступатиме у бадмінтоні, настільному та великому тенісі та у кульовій стрільбі. Ділиться враженнями. Спільний фізкультурний рух – таке дуже цікаво. Якби не професіонали збираються і грають. Хтось трохи краще, хтось трохи гірше десь. У бадмінтоні раз на рік граєш, тому що більше не виходить. Настільний теніс, постріляти теж інколи – це цікаво. Прийти, поспілкуватися, побачити. Спартакіада триватиме до грудня. Наприкінці року підрахують очки за підсумками усіх видів спорту та визначать переможця і призерів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на ЮА Миколаїв. І на цьому в мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.